У серпні 1941 року Кіровоградщина була окупована військами Третього рейху. На жаль, окупація нашої території була не лише дуже швидкою, але й супроводжувалася сильною колаборацією радянського населення. Є абсолютно достовірний факт. Місто Кіровоград, коли приходять нацистські війська, їм вибудували арку, тріумфальну арку, зустрічали нацистів з квітами. Чому це відбувалось? Ну, на мій погляд, не стільки тому, що хтось там був прихильником нацизму, чи хтось був прихильником Гітлера. На мій погляд, це відбувалось тому, що перед цим була тоталітарна система. Вона закрутила так гайки ці, так змусила людей боятися влади, що коли вони побачили, що ця влада, яка їх тримала в страхі, яка давила на них, тепер знищена, то значить ця влада ще сильніша. І тому їх треба вітати і квітами, і до них треба ставитись відповідно, як до влади. Таке ставлення жителів окупованої території було спочатку, але зберіглося недовго. Дуже швидко люди зрозуміли, що окупаційна влада ставила за мету не відтворення української державності, а експлуатацію захопленої території для розвитку Третього рейху. І тоді розпочався спротив. Але ми повинні знову ж таки говорити правду про те, що в 41-му році, коли спроби були створювати якісь підпільні загони, протидіяти окупаційній владі, вони практично одразу були ліквідовані. Дуже ефективно спрацювала система придушення цих невеликих таких очагів протистояння. І тільки в 43-му році, коли вже фронт почав наближатися до Дніпра, от це тільки тоді почались реальні такі дії і партизан, і підпільників, і почалася взаємодія, скажімо так, із лінією фронту для того, щоб налагодити хоч якийсь тиск на окупаційну владу. Після захоплення окупантами Олександрії у місті встановилася тимчасова адміністрація. До грудня 1941 року це була військова, а потім вже цивільна адміністрація. Окупаційна влада вимагала від населення міста фактично двох речей – дотримуватися дисципліни і працювати. Практично всі підприємства, які були на території міста Олександрії, вони продовжили свою роботу, не зупиняючись. До органів влади були обрані, скажімо так, не на виборах, а призначені були представники місцевого населення. Таких каральних, надзвичайних заходів не відбувалося, нема таких у нас даних, але коли почалися, нацистські чистки, да? Коли почала виконуватись ідея, там, наприклад, про знищення всіх євреїв, тому що вони дуже погані, коли почалися переслідування людей за інші думки і за те, що все ж таки влада повинна турбуватися про людей і якось розвивати край, не тільки його експлуатувати, от тоді почалися розстріли, тоді почалися арешти, тоді почалося винищення єврейського населення, яке, знову ж таки, за абсолютно достовірними даними, ми знаємо точно, практично повністю було знищено. У місті діяв комендантський час. Окупанти встановили свої правила, яких потрібно було дотримуватися. Зберігся навіть номер місцевого видання тих часів, де ці правила були детально розписані. Нічого такого надто особливого не було, але знову ж таки говоримо про те, що головний напрямок був експлуатація ресурсів, намагання забрати найбільш працездатну молодь вивезти до Німеччини для того, щоб працювати на підприємствах, які давали можливість випускати зброю, а не тільки опікуватися сільським господарством. Багато вивозилось з нашої території сільськогосподарської продукції, якій теж була потреба, зокрема молоко, масло, хліб, тобто оці всі продукти теж намагалися вивозити. Намагалися німці відновити роботу. Окупаційна влада, зокрема, намагалися відновити роботу вугільних підприємств. Але до 43-го року це так і не вдалося їм зробити, з певних різних там об'єктивних і суб'єктивних причин. Одна з яких – це все-таки відсутність обладнання і те, що більшість з вугільних підприємств, які були на території міста, вони були зруйновані під час відходу Червоної армії і евакуації з нашої території людей.
В Олександрії під час окупації на місці колишнього цегляного заводу діяв пересильний табір для військовополонених. Туди потрапляли солдати Червоної армії, котрих забрали у полон в 1941 році під час бойових дій біля Умані, відомих в історії як Уманський котел. Табір існував аж до визволення Олександрії. На тому місці жителі 14-го мікрорайону встановили хрест в пам'ять про загиблих солдат і пам'ятну табличку про існування табору військовополонених. Та кожного року на День перемоги покладають квіти до пам'ятника. Цегляний завод був огороджений, поставлені вишки, привезена сюди охорона, і тут розміщувався табір пересильний, табір військовополонених. Багато тисяч червоноармійців пройшли через це місце. Багато з них загинули. Багато. Знову ж не говорю конкретні цифри. Нічого нема. Він спочатку був пересильним в 41-му році, тобто звідси фільтрували, дивилися. Якщо це комісари, якщо це командири, то це окрема історія, і з ними працювали. Їх відсилали до Кіровограду тодішнього, до нинішнього Кропивницького, і там вже працювали. Ну, скажімо там, війська СС, Гестапо, тобто вже люди такі професійні, скажімо. Якщо це були звичайні солдати, то їх залишали тут в більшості, і вони виконували технічну роботу по роботі підприємств, по ремонту доріг, по облаштуванню. Старожили так званого 14-го мікрорайону, де от ми зараз знаходимося, вони говорять про те, що багато чорноармійців загинуло, частина з них була врятована місцевим населенням, частині вдалося втекти під час переходів, частина втікала під час виконання якихось примусових робіт. Але дуже багато людей загинуло на цій території. У 1943 році окупаційна влада зрозуміла, що довго втримати Олександрію не вдасться, та мобілізувала усі сили в місті, щоб захиститися від Червоної армії. Однак їй це не допомогло. 6 грудня 1943 року Олександрія була звільнена від нацистських загарбників.